Насичені вихідні чекають на сумчан та гостей міста. Субота, 18 травня, розпочнеться спортивно із безкоштовного тренування для всіх бажаючих у міському парку о 9 ранку. Для тих, хто не набігається, там же у парку о 12 годині буде старт загальноміських змагань зі спортивного орієнтування. Після у Сумах пройдуть одразу два фестивалі. О 16-й біля Альтанки розпочнуться барви рідного міста. А із 17-ї години стартує традиційна ніч музеїв із цілою низкою заходів по місту, які проходитимуть до півночі. А у неділю 19 травня з 9 години у міському парку стартує гра «Єврофудквест». Із 12 до 22 години у місті триватиме День вуличної музики.